Приїхали вже з епіцентру. Чалик! Хто там в машині? Долі, не лізь до Самвела, Долі. Іди сюди, зайчик, іди, мій тьолний кокончик, мій хороший. Це саме. Саме, ти так не роби, тому що він тебе буде боятися. Ти чуєш, що тобі кажу? Не роби, він тебе буде боятися. Так ніколи не діли. Так, точно. Ходи, чоловік, мій голос, ходи, не обращай мене. Він дурний, не обращай. Він дурний, не обращай мене. Та ну, обесрав, він тебе буде боятися просто. Ходи. Значить, він вже бої, не роби таке, бо він не буде боятися, тебе підходить. Іди сюди, чоловік, іди, зайчик, не бійся, іди, зайчик. Не бій, мій голос, іди. Мій зазуля, моя зазуля. І Вільоцик, який хороший бобончик повний. Мразь приїхала в... Чадок, це хто такий? А це Долюня, це мій Чалик. Чалик. Ходи сюди, ходи, мій хороший, що? Ти побіжав, дурний сам, але обіжав, Чалик. Дійсно, хороший зайчик чорний. Який красавчик. А не лізьте, а не лікуся. Чарлік такий він сам по собі чорний, но трохи рижого. Яка тік-ток хата? Трансляція. А бабушка де? Сидить там теж? О, я, кстати, хотів показати. А ну сам зніми мене. Давай. А ти так вийде. Це дуже хорошо в цьому костюмі, да? Це у мене отот костюм, який ми на пробу брали. Тільки це Елька. Мені можна чуть поменше, але в принципі не треба менше. Я думаю, що мені не повинні бути в обтяжку. Шикарний костюм. Дуже хорошо. Класика, чорний, класичний костюм. Без цього, да? Тобі, кстати, теж такий підійшов. Тільки тобі треба менше трошки. Ти поменше? Хороший костюмчик, спасибо. Заходіть. Добрий вечір. Ми на голубці приїхали. Ми на голубці приїхали. Жалко. Голубці такі добрі, всі навіть писати не можуть, такі вкусні. Ви мусите спробувати. Серйозно, я кажу? Здрасте. Добрий вечір. Одні камери вкусні. Тік-ток хат. Золотенький. Та так і вісок. Ви не знімалися? Мій рідненький. Не знімалися тік-токів сьогодні? Ух, ти опоздав. Ну, хоч трошечка. Ой, їди много, а я її сьогодні не їм. Так голубець попробуємо. Ні, у мене розлучені. А, сьогодні? Ми так і сонуйка напекли. Голубці? Мама напекла. І поїли, йолки-палки. Кого? Як поїли? А що в кастрюлі? Та те в кастрюлі. Оце ж, ого! На сковорді. Ой, голубці. Та з'їж один голубець, господи, ламаєшся, той сахарний був. Мама ще кілька. Щоб на ночь нажратися. Картошечка, бутерброд їли таку. Картошечка, яйцо, сирочок. Так, хлібчик. Присолили петрушечки. Петрушечки? Звідки та петрушечки? Тоді зеленої цибульки і така на сковородочки такі бутерброд поїли. Такий легенький, такий добренький. Та мало. Тато, картошечки дві штучки. Бутерброд з картошки? Так, картошечку на те, і сирки. Якби тато не зробив, то шиби би лежали. Радити, що тато у вас їсти робиш. Шиби би лежали. А шиби то що? Так намоталися. Чесно слово. Такі добрі. А холодна? Легенькі. Болить, Коля. Коля, це щоб тебе болить? Ні, нічого не болить мені. А що чухається? Чухається. Закройся окно. О Боже, у вас і окна відкриті. Бабушка щось чухає. Світлана готовила і запала. На вулиці вони відкривали все. Там двері настиж, собаки бігають. Жир розтає. Святе, то воно відкривало. Жир розтає. Кочує то, що ти коле. А що ви ще діяли? А що ми їдемо? А що там в духовці стоїть? Кекс. Світлана кекс зробила. Кекс. Що, як не знаєш? Не бачила, що це робила? Кекс?
Та місила ногами, а що? Місила ногами. Сіда, ти що, ногами кекс місила? Ну так. Вона Галюхіна каже, що місила. А ти руками вернеться. Ногами місце, руками витаскує. Попробуйте голубцы. Какие вкусные голубцы? А вы никогда же... Я ваши голубцы всегда пробую, а вот вы мои не пробуете. Я очень редко делаю голубцы, но вкусные. Кстати, делала со сметаной. А что кекс с горилым пахнет? Не может они. Нет, я его только закрыла, да. Пожалуйста, он поднимается, он будет очень классный. Поднимайте добротные голубцы, да. Брови такие. Так и только, если ты не хочешь пробовать. Ну ты тоже хорошо. Я вот фрикадельки и вкус, я сочёвый. Ты тоже, кажи, хорошо. Не, Самвел хорошо голубцы. Пловачёвый, воды повинь один, а другий в гимне. Хорошо, мать, да. Это про гимно. Это про голубцы, кажи, пролечёвый. Да, вот люди, не только одна тема. А чё ты не заходишь? Чё ты стала там? А я хочу туда. Я думала, а вы что, ели уже? Вы ели уже, Света? Мы просто, Андрей, делал горячие бутерброды. Я же горячие бутерброды. 9 штук и мы съели. А где они? Вот. Мы съели, а ну, они съели, я один сказала. 9 штук. 9 штук. А остальные вы съели? Да. Ну, я 6, я сколько съел? 4? Да, и бабушка. Я одна. Знаешь, как я делал? Белорусские. Белорусские называются. Вот я сделала хорошо. Картошкой намазываешь сырой, а другой, да? С волосиною. Ой, бля. Я с картошкой. Ну, хлеб берешь, сырую картошку, да? На терке крупной. Картошку. Я понял. И ты сырую картошку. Колбаску. Да. Одно яйцо. Сырок. Посолил. Перемешиваешь на хлеб и переворачиваешь. Перемешал на хлеб. Сюда где-то картошка и раз на сковородку. Картошкой вниз. И моментом. И так классно вышло. Очень вкусно. Но надо, чтобы они такие были теплые, так прекрасно. Я знаю, такие хорошо делают. Просто я батона не купил, вот, а хлеба взял. Не, батоном лучше. Так, где еще? Не было батона. Не было батона. А потом на другую сторону. А я уже хлеб такой, наверное, взял. А мне, я вчера делала фрикадельки очень вкусные, кстати. Душа... Их можно еще в яйце макать. Душа остались от этого... Я в яйца... Ну, я бы их... Я не буду вам ничего есть. Картошка прижарится. Плюс яйцо. Уже поздно, я не ем. Яйцо быстро сгорает, как оно прожарится. Тогда будет картошка сырая, правда? Ну, а как ты обмажешь? Я, например... Ну, як тебе, подожди, отбивные делаешь, извини, мясо прожариваешь, так, а тоже ж яйцо. Так ты не равнай отбивные, ты же отбивные, что отбивные, на мясо оно держится, а на хлебе так ты не сможешь, чтобы оно ну, держалось. Ну чего, яйцо что-нибудь держаться на хлебе, если ты макнешь. Ну вот если ты положил вот эту картошку с колбаской совсем на свете, а потом вот так взял его, в яйцо макнул и на сковородку. Оно прожарится, мясо прожаривается, когда отбивные делаешь, ну, что картошка там натертая не прожарится. Но я не, не, ну если ты вот такой слой картошки положишь, то оно и без яйца. А нет, это такой идея, оно не прожарится, конечно. Не-не. Я туда был яйцо сырое. А, ну можно, нет, можно и так можно. А на вторую сторону переворачивал? Потом? Нет. На одной тогда? Только на одной стороне, на второй нет. Блинчики, что у нас снежок? Такие гарные снежок, лопатенькие. Так, иди перестану, иди перестану. Он везде шел. Нас вот тоже был снежочек. Котичок приходив, наш мурчик. Приходив мурчик, да? Наївся, напився і на рильку похилився. Мурчик красивий. Бабушка, тобі вона розказує прибаутки. Прибауточки. Ну, зараз, мабуть, на весну, мабуть, буде худати. Такий головатий. Ти думаєш, він на весну, мабуть, буде лінятий. Я думаю, він худий буде на весну. Лінять, не лінять, але він буде худий, так. А ці спали, а... Март, місяць, почнеться март, місяць. А я вчора з котиком ходив по дворі, ходив по дворі. З Мурчиком? Ні, знаєш, одна написала. Візьміть Мурчика, кастрируйте, щоб він не розмножував. А зачем? Він вуличний кот, він привик, йому зачем? Якби собака не трогав, якби ви розпитували собак, то і Мурчик би ходив. А, купи не собачку. А он так приходить. А так я візьму, він мур-мур. Ой, аж лучше так спати з ним, чесно сказати. Так забирайся в спальню. Хоче, ввечері прийдете в спальню, закриє, буде з ним спати. Та собаки там покоїли. Так, вони чують. Тихонько. Почують собака, та будуть тут стояти, як чопнути по дверь, особливо Вілька. Тільки відкриває двері. Лапу я тут. Ну ти собака не чує кота в квартирі, ви що? Вони так чують. Та то, ну, зашевелиться, він буде стояти, як туди в дірку дивиться. Та вчерні на розстоянні, чисто. А Вілька взагалі, як тоді за кроліками дивиться? Там суп. О, Вілька того, Вілька цілий день за кроліками, тому цілий день. Це закинула, цілий день. Там, Белко, ти будеш чисточки? Ні, я сьогодні не їм уже. А, ну, давай тоді в карту, Лят. Давайте в карту. Давай, подавай там. Де? Червоненьке. Сьогодні, я більше пробувати, ніч, ну, не буду.
Света, я съем бы с удовольствием голубцы, но я ж, наверное... Не, не, это некрасиво с тобой. Я целый день голодаю. А сколько ты еды привозишь, это некрасиво. Ты некрасиво поступаешь. Я с собой возьму голубец и завтра съем. Один голубец можешь попробовать. Я с собой возьму и завтра съем. Сегодня ничего не съем. А, то скатулу возьмет с собой. Скатулу тебе, скамту. И кекс возьмет себе. Ты, да, не, кекс не, а голубец с собой. А что ты кекс? Хвалит. Маме возьмешь, мама ж любит. Мама кекс любит. Самел, маме возьмешь кекс. А у мамы сахарный диабет. Вы когда это запомните? Кусочек можно кекс. А. Она всегда любит это. Ольга Леонидовна это знает, что нельзя. Сахарный она есть прекрасно. Не, кусочек маленький, маленький кусочек кекса она всегда любит. Бо Светлана много сахара не давала. Маленький, а там мука есть. Причем сахар. Мука есть. Только на мука. Там нельзя мука. На молоке. Мука там есть, правильно? Мука, мука конечно, мука, есть мука. Ну так оце ж муку нельзя. Грамульку нельзя. А що сахара нельзя, нема там все. Ну. Есть сахар, есть мука. Я кофе. Загадочная семья. Подожди, я кофе. Да, там загадочная семья. А це карта, Андрюш. Ну, мама, вчора ми грали. Ладно, я йду, щас прийду, а ви сідайте грати без мене. А ти де? В туалет уже пішов? Ні. А де? Піду відео змонтирую. Що, що змонтирую? Я тут монтирую собі грати. Давай, давай, щоб все. Там обосруть мене вже, ой, там вже хватить. Щоб обосрати. Собак починає слихати. А мені знаєте, що треба, Андрій? Дайте мені три карташини і з'їсть. Є картошка? Сиру? Сиру. Та сиру. Сырун. Надо картошка, морковка, лук. Есть, есть. И огурцы. У меня есть мои огурцы, те, что я закатываю, уже нема. Да дивись. Посмотри. Там Света за... А ты имеешь в виду, чтобы те сладкие, чи что? Да эти сладкие. Обычно то, что я делаю в кетчупе, чи без кетчупа. Там... Должны быть, должны быть. Света, а есть огурцы, те, что я делаю? Ну, есть, есть. Должны быть. А что ты? Сейчас я подберу. Нет, это не мои. А, это мои точно. О, это мои. А тебе еще что-то? Нет, спасибо. Так, очень вкусные, ребята, у меня на кулинарном канале, ближе мне пальчики, это весь, это огурцы обалденные. Я не очень, это Надя давала рецепт. Это же обещали мать, это последний банк. И видите, вот тоже смеялись. Вот прошло, ребята, сколько. Вот, они не стерилизованные. Просто уксусом, вот так. Наливаешь уксус 50 грамм, потерепал, следующую банку вылил, опять крышку. Ни крышки не стерилизовал, я ни банки. Раз, два, идеально. 4, 5, еще 5 банок. У меня, кстати, все остались тоже 3 таких, что это, и там 3 баночки. И вот я делал, вот еще мои, да, вот это, да. Да, у Коли, вот у Коли на селе, у Коли на бисквит. И закручивал, все. А мои все здесь? Нет, это не мои. У кого без попок были? Нет, Света, это не мои, что ты чудишь? Это мои. Это мои огурки. Не може бути, бо я більше закривав. Ну, короче, огурці тільки ось такі. Самвел, бери у мене такі самі огірки. Тоже сладенькі, хороші. Ні, це не такі, у вас укроп, чеснок, на такого не вилозити. Ну, яка різниця, бери. Ну, по факту, ось стерилізовані банки у мене також стоїть, і нічого не вилозити. Ну, а я думаю... А тебе ще моїх огурців? Ні, мені треба на... Я буду робити... А це теж не мої, так? Ні, це теж без попок. У мене вони були цілі. А це без попок, це з попками оставили, так? Ось це теж моя. Бирай. Це на вірогу. Теж не стерилізована. Бери моїх банку, вони хороші. Да. Я візьму. Ось салат теж, ребята, не стерилізовані банки, тільки уксусом. Ось це дуже вкусний салат. А ось банка стоїть, це не твої усе? Ні. Оце. Ні, вони всі з попками. А я попки не обрізав. Да, у мене воно було ціле. Да. Так що. От це теж моя банка, смотрите. Ну, це ми не пробували ще. Не пробували? Ні. Ой, зря. Ой, теж не стерилізовано. Помідори мені, знаєш, чим мені понравились? Вони сладкі-сладкі получились. Ну, такі, да. Гарик був, Гарик дуже любитель помідор, він сказав, що твої помідори супер. Ну, я не знаю, я люблю, вам я не люблю, щоб вони сильно сладкі були. А я люблю іменно такі, щоб сладковаті, кислі не люблю. Гарик оцінив, сказав, що самі вкусні. Горує горіх. Бачите? Там в кошолці стоять горіхи, він їх ворує. Така нікого нема. Всі банки позабирали і ушли. А там кошолки горіхи. Гляньте, що він робить. Зараз вкраде горіх. Бистренько, поки ніхто не бачить. Стере горіх.
все. И бежит. Чарли с Долей сидит. Долюня там вот на кровати, а Чарлик тут красавчик. Чорний, такий красивий. Такий зайчик красивий. Був такий малесенький, красивий. Такий був маленький, пузатий, скажи. Глистів у мене скільки було. Такий був глистоноша був, скажи, не? Ну, пішов ход горіх. Зараз буде забирання горіх. Зараз скажу, коли він забере горіх, молиться стоїть на горіх. Чарлик, ти наш красавчик. Ти дуже красивий, ти такий чорний красавчик. Він такий добрий, щирий. А, не забрав горіх, не забрав. Не вийшло з горіх стерить. Пішов на другу попитку. Сію, ну ба. До мене нічого, я все одно його стерю. Сидить, сидить. Молиться на горіх. Чалюка. Ча. Самвелка тебе обіжає, дитину мою, обіжає, да? Не любить собак, скажи, да? Ми такі красиві, так нельзя, скажи, треба всіх любити. І собачок, і котиків треба любити, ми всі хороші. Він такі в нього лапи, як у пандочки, він такі красиві лапки. Чорні красиві подушечки такі, як пандочка маленька, так? А такий він чорний, а отак от, коли смотриш на ноги, у нього тут така риженька трошки є отут, і отут, внизу риженька. Спицечка.